Ну, що сталося? Сталося те, що заїхала військова техніка. Зразу менше. І заїхала їхня, мабуть, розвідка. А потім заїхало дуже багато техніки. Танки, і, бачите, стояли біля будинків, біля заборів, кругом стояли. Ходили їсти, зразу просили. А потім уже ходили самі, забирали. Забирали всю картоплю, забирали всю картоплю, всю консервацію. З будинків забирали, ну, олію, цукор, чаї, все. А в кінці вже і ковдри, подушки, ну, постіль, каструлі, сковорідки. У нас із гаража, у нас, я не можу за людей сказати, у нас винесли повністю весь інструмент. Будочки, чоловік, рибак у мене, лодки надувні, навіть палатки. Ті, що, ну, ми любимо виїжджати до річки, ну, на рибалку з палатками, навіть дві палатки забрали, все позабирали. Казанки такі, що їсти ж на природі варимо, з триногами, сварки, ну, компресори, мойка, машина. Ну, винесли все, навіть ключі від крутки позабирали, винесли все. Одяг, взуття, чоловіче одяг, сина одяг, взуття, все забрали. Телефонні фотографії. А можна ваш будинок? Ну, можна, це тільки туди далі, в центр. Далеко? Ну, не дуже далеко. Там осколка. Ні, пішки далеченько. Далеченько, так. Позабирали багато. І вони жили в нашому будинку 2 тижні. Це 14 днів жили. Їли, пили, що хотіли, там уже ж вони зносили, їсти готовили на вулиці, на грубі, зарізали в нас поросят в сараї, кури порізали, качки різали, хотіли корів, але вже ж ставали навколінці і просили, щоб не різали. Да, хотіли корову порізати, це лічно моїх корів, хотіли порізати. Да. Ну, ми пішли потім з дому, бігали через городи такої, на присядки під обстрілами, і БМП стріляло, лізла на карачках, ще й колесо в нас пробило в машині осколком колесо, то з погреба взяла яке-небудь там колесо, яке перше знайшла, тягла за собою колесо, і вже так стріляли, що я вже все, це перший раз, так що мені було дуже страшно, я вже вийшла, я так іду тупо на солдат. Думаю, побачиш, ж не буду стріляти. Давайте, швидко, що ви тут ходите? І я тільки в двір зайшла, вони обстріл, і колона пішла техніки. Оце вони обстріли, ми вже потім зрозуміли, коли починається обстріл, здорово обстрілюють, отак, по периметру все село. Незадовго йде техніка, колона проходить, техніка заходить. Було дуже страшно. Можна на вашому телефоні побачити? Так, да. Я вам покажу те, що... Зараз я знайду, бо це будинок культури, це я тут працювала. Це ще в знайомих вам теж покажу. Ось це двері винесли з кімнати. Ось, бачите, побиті лежать. Оце наш будинок, ось на балконі нема вікон, мішки з піском, з землею, мабуть, снайпер сидів, бо дуже багато гільз внизу. Дуже. Оце все повиносили з будинку, бачите? Швейні машинки, баян, бо я в пульту, ну, ось велотренаж, душову кабіну розбили. Оце все, душова кабіна? Це все винесли, іграшки м'які. Ось це було тут вікно забарикадироване, те ми відкрили. Ось друге ще навіть не можемо відкрити, бо гранітна плита дуже тяжка. Угу. Ось це в гаражі вікно розбите. Ось двері, бачите, повиламували двері всі. Гараж зірвали, це під гаражом таке. Це все ми... Мусор оце їхнє, це забор ось розбитий, велосипед наша поламана, на дорозі лежала, мабуть, загубили. І роздавила техніка, це забори. Зараз це теж так, поламані, бачите, забори. А внутрі вдома? Зараз покажу. Це ось під домом, взуття своє залишили, це ось під домом таке вони нам залишили. Це ось під домом. Це назви. Це в їх такі, ну я не знаю, як воно правильно називається, бліндаж, окоп, постіль тут по... Це ось у нас ванна кімната. Зірвали люк, забрали
станція, яка воду качає, в будинок подає. Це на кухні. Оце вони такого нам на кухні наробили. Мусори. Це кімната ось. Ось зараз. Ось кімната. Мусимо роз'яснити на камеру. Вахує зв'язку. Почекай. А може пояснити? О, передати? А, я. Ага. Так, ясно все. Так, а ванна? Ну, ванна тут у нас, це так показано, бачите. Ми убрали вже, ми живемо, нам вже ж нема де жити, тому убрали. Дякуючи гуманітарній допомозі, вони дали нам і подушки, і одіяла, ковдри дали. Ми все убрали, ми все помили. Ну так убирали, а що робити? Не можемо же ж, ми повимивали, продезінфіцирували все, помили. Ну що робити, треба якось жити. Дуже страшно, дуже страшно. Не можемо передати. Я вам кажу, що у нас одяг, у нас все складене в, ну, в сумках, в мішках. Ми нічого не розпакуємо, ми боїмося. Я вам кажу, ми боїмося. Ми просто боїмося. Є, що буває навіть такий час, що от колись це є, що от по привиці за той місяць, що ми спали одягнені, ми можемо лягати одягнені. Ми не мились по 3-4 дня. Ну як не мились? Не вмивались. Ну, по-перше, ну хай там може й була вода. Вони коли починають стріляти, ми забували все. Чи ми вмивали, чи ми не вмивали, чи ми їли, що, чи ми не їли. Та ми стільки заспокійливих випили, що я вам кажу. Дуже, дуже страшно, дуже. І я приходила додому, ну корівка, я ж не могла, потім я вже забрала корівку, коли вони зарізали в нас порося, я забрала до сусідів корівок. Доходила, а в їх там теж в сусідів встала, техніка загнали в двір. І коли машина виїжджала велика, потім заїжджали, я не знаю, то вони з віточками замітали сліди. Я потім вже зрозуміла, що мабуть, щоб чи з дрона, чи з сумки, щоб не бачили, що туди техніка тяжка заїжджала в двір. І ну, вони от дивилися, ну, та ми боялися, я ходила корівку доїть, молоко там носила, але вони нічого до нас. І не спілкувалися. Одне єдине говорили нам, що ми вашого села навіть на карті не бачили. І не знаємо, де воно. Так, а як же ж ви до нас попали? Нас провели. Все. Ну, наше дійсно малесеньке таке село, воно невеличке в нас, воно дійсно в нас малесеньке. У нас до Чернігівської траси 25 кілометрів, і до Прилуцької 25 кілометрів. Ми посередині, ми ніколи не думали, що до нас зайдуть. Ну, я ж кажу, ми тікали, ми боялись, ми звідки знали, будуть вони нас стріляти, не будуть стріляти. Ну, до моєї мами зайшли, кажуть, бабушка, не бойтесь, ми вас стріляти не будемо. Але не випускали. З дворів я маю на увазі, не випускали нас із дворів. Я навіть сама чула, вони сказали, не пускайте цивільних, тому що вони видивляються, де наші позиції стоять. Ну, хоч ми видивляли, ну ми то бачили, куди. Світла немає, зв'язку нема, ми нікуди нічого передати не можемо. Глушили зв'язок, дуже глушили. Двоє цивільних тут вбили. Так. А хто ці люди? Можу. Один Леїн Анатолій Вікторович. Він був вже 49 років. Йому було в лютому місяці, 11 лютого. Він пішов уже на пенсію з МЧС. І його забрали. Він був в нашій теробороні. Його забрали. Ну, якого числа, бо ж знаєте, як ми ні з ким не спілкувалися в селі. Його забрали, закатували і привезли перед тим, як, мабуть, за день чи за два виходить із, я не знаю, мабуть, знали вони, що вони будуть відступати. І його вкинули вдома, у його дворищі вкинули в погріб. І вкинули в погріб. А другого 28 років, він із сусіднього села, забула прізвище, він стеріг техніку орендаторів, його застрелили і закопали, але сказали де, чи показали комусь там, чи сказали, де закопали, там могилу зробили йому. Його забрали, переховали. А як вас звуть, представте?
Оксана мене звуть. А прізвище? Омальчук. Омальчук. Я тут працювала директором будинку культури, в нас колектив був, тепер приходимо і плачемо. Все, не будинку культури, вже його ніхто не відновить на сьогоднішній день. Ну, будемо надіятися, що відновлять, відстроять. Пані Оксана, а де ви жили? Ви у себе вдома жили? Тобто, ні, ми не жили вдома. Ми настільки, я ж вам, ну, я говорила, що в мене чоловік після інсульту не ходячий, то ми на інвалідному колясці тільки почули оце, як вони гули, і ми забрали, машину перегнали, тому що ми повинні. Ми живемо так над дорогою зразу, будинок наш над дорогою. Машину перегнали і забрала чоловіка коляскою. Тікала, я так тікала, що я його чуть не він чуть з коляски не випав у мене. Подружка вибігла, забрала нас із чоловіком, уже його за руки, і я вже коляску, і ми в подруги були, я дома боялася. Ну, ми вдвох з чоловіком, уявіть, і він ще й не ходячий. Якби він хоч був здоровий, я б, може, не боялася, він не ходячий. Зайшли в будинок, і щоб я. І зі мною, що схотіли б те, зробили б, так само чоловіка. То ми не були вдома. Ось за чого вони жили, мабуть, у нас в будинку 2 тижні. Наробили, звісно. Але мікроволновку я дуже боялась за холодильник, бо на сьогоднішній день не купимо його. Таке нічого не забрали. Ну, з хати багато чого забрали. Музикальні центри, телевізори 2. Я сьогодні волонтери нас були, показували, вирвали із стіною. Просто вирвали, бо вони в нас на стіні були. А другу плазму то крутили отак. Ну, скрутили, забрали з кронштейнами стіни. Музикальний центр, ну таке. Гармошку навіть забрали. Баян залишили, а гармошку забрали. Навіщо вона їм, я не знаю. Може, хтось вміє грати. Так що, шкода. Плачевно, ну нічого. Дай Бог нам сили і здоров'я. Я думаю, що ми це все відновимо. Тільки дай Боже, щоб вони не прийшли. Хай вони в себе будуть. Хай вони живуть, хай їм буде добре. Хай не чіпають нас, нашу землю, наших людей.